Облсині митрополита Агафангела всю неділю, 24 листопада, у Свято-Успенський Щеличий монастир прибуває чудотворна ікона Божої Матері «Благоуханий цвіт». Цей образ дуже древній, він зв'язаний з горою Афон, і ця ікона була освячена на Святій Горі. І наша обитель буде зустрічати цей образ Божої Матері. Призиваємо всіх вас прийти до нашого монастиря о 16:45, зустрічаємося на воротах Святої Обителі. Будемо молитися Божої Матері, дякувати їй за все. Непростий час переживаємо, і нам потрібна особлива молитва і особливий подвиг. Отож, поблагословіть митрополита всю неділю, 24 листопада, о 16:45 зустрічаємося на воротах монастиря Свято-Успенського Чоловіча і будемо зустрічати ікону Божої Матері за фону «Благоуханий цвіт».